У майстерні чоловіки б'ють грецькі горіхи та лущать арахіс. Це інгредієнти, які мають високу енергетичну цінність та поживні речовини, необхідні воїнам, розповідає керівниця гуртків Інна Кравчук. Ми сюди кладемо і горішки, і ізюм, і різноманітні сушені фрукти. Це яблука, груші, сливочка може бути, також цукати, чорничка, малинка. Таке, що і перекусити, і ще нам сказали таке, що коли воїни от сушку собі там смокчуть, то вони втомовують також спрагу. Продукти для наборів привозять працівники та вихованці центру з усієї області. Благодійники з-за кордону долучаються фінансово, каже заступниця директора центру Катерина Павлюк. Інгредієнти, які спочатку були доставлені від територіальних громад, вони досить гарно відгукнулися саме на збір цих вітамінних пакетиків, які так необхідні для наших воїнів. Така велика підтримка є, наприклад, і Луцького педагогічного коледжу, з Польщі знайомі допомагають, з Нідерландів, з Іспанії. Так що центр туризму працює на повну потужність, не дивлячись на те, що на сьогодні ми в дистанційному режимі, але кожен із наших працівників, кожна такі, як то краплину свою, якраз вносить у загальну нашу справу, у перемогу України. У ящики з вітамінними наборами кладуть дитячі малюнки, які надходять з усієї Волині, каже методистка центру Марія Мацишин. Малюнки справді є такі різноманітні, від національної символіки і символіки України загалом, народної символіки, до таких безпосередніх, що навіть рибка в нас є бандерівська і може виконати бажання, якщо загадати, тому що за нами все, навіть природа. Усі малюнки супроводжуються листами для воїнів. Один з них зачитує Лілія Поліщук. Добрий день, воїн. Дякуємо, що ти нас захищаєш та оберігаєш. За цю весну, що ми зустріли на рідній Україні. За те, що орка ти спиняєш, щоб жив я мирно на своїй Волині. Нехай твій янгол охороняє тебе і оберігає. Повертайся живим. І навіть номер телефона дали, щоб позвонили їм воїни, як переможуть. Ну, не заплачеш? Від початку війни спакували та доставили воїнам на фронт понад 4 тисячі енергетичних наборів, розповіла заступниця директора Катерина Павлюк. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.